Місіонером номер один – Ісус Христос. Ніхто сперечатися не буде. Він проголосив програму своєї дії у синагозі Назарецькій. Ніхто сперечатися не буде. До того часу ніхто цього не заявляв. От. І він, власне, проголосив такі глибокі тезиси. Номер один – на мені Дух Господній. Тобто я уповноважений. Мені це доручено. Я на це помазаний. Я на це післаний. Можна трактувати так. Для чого дається Дух Господній? Не для фокусів. І не для ніяких таких маніпуляцій. Дух Божий дається для конкретної цілі. І ця ціль – спасати грішних людей. Все ось це решта побічне і дотичне. Головна місія нашого Господа сказана була ангелом у сні Йосифу. Не бійся прийняти Марію, жену твою, бо те, що зачати в ній від Святого Духа, но вона вродить сина, ти йому дасть ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їх. Іншими словами, спасе від рабства гріха. Слава Ісусу! Він є, проповідує і прийшов з місією визволяти людей з рабства гріха. Я вас поздоровляю, вчорашніх рабів, нині вільних. Усміхніться, скажіть. Раби не усміхаються. Раби ніколи не мають гумору. Де наша сестричка, що їй 37 років, де вона є? Дональд Джі сказав, признак здорової духовної людини, що в неї є почуття гумору.